Рашисти продовжують гинути в Україні у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 червня 2023 року орієнтовно склали 212 760 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 730 окупантів. Танків ворога спалено вже 3891 одиницю. За минулі 24 години – 18 штук. Бойових броньованих машин окупанти втратили вже 7576 штук – 16 одиниць за добу. Також знищено 3668 ворожих артилерійських систем – за добу 28 одиниць. Реактивних систем залпового вогню за час повномасштабного вторгнення орки втратили 595 одиниць. За добу – ще одну. Засобів ППО знищено 355 одиниць. За добу – 3. Також українські воїни збили вже 314 російських літаків. А гелікоптерів ворог втратив вже 299 одиниць. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня знищено 3234 штуки. Мінус 15 одиниць за добу. Крилатих ракет ворога збито 1171 одиницю. Кораблів і катерів ворожого флоту вдалося мінуснути 18 одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн спалено 6384 одиниці за добу. 35 штук. Спеціальної техніки розбито 500 одиниць, 8 штук за добу. Українські герої продовжують винищувати зло на рідній землі і не залишають жодного шансу рашистам. Дані про втрати окупантів продовжують уточнювати та оновлювати. Слава захисникам, слава Україні!